42 засуджених, які утримувалися у в'язницях на непідконтрольній українській владі частини Луганської області, сьогодні передали українській стороні. Про це телефоном повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. На цих фото з фейсбук-сторінки омбудсмена видно, як засуджені переходять на підконтрольну Україні територію. За словами Денісової, ці люди виявили бажання повернутися, щоб продовжити відбувати покарання на контрольованій урядом України території. Вони зараз будуть направлені в Середбільське СІЗО, а потім вже буде комісія ветеринарної служби вирішувати, кого відпускати. У деяких людей термін закінчився відбування покарання, у деяких вже давно закінчився. Є такі, що відмінен був вирок, але вони перебували ще 2 роки на території Луганської окупованої території і відбували якісь покарання, невідомо за що. За словами Людмили Денісової, загалом Офіс Уповноваженого отримав близько 1000 звернень із проханням про таке переміщення.